Роботи планується завершити за 3 місяці, але в залежності від того, як зараз буде графік фінансування. Будівельники працювали всю зиму, підрядна організація вкладувала свої кошти, жодного дня не зупинялися. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести, це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні.